Для лікарень планують закупити нове обладнання та автомобілі швидкої. На це в обласному бюджеті передбачено понад 100 мільйонів гривень. Вперше область отримала й субвенцію на розвиток екстреної меддопомоги – майже 130 мільйонів гривень. Будуть як автомобілі швидкої допомоги на оновлення бази тієї, яка у нас є в області, також на навчання самих лікарів екстреної допомоги, ну і інших працівників. Пріоритет 2020-го – дороги. Їх ремонтуватимуть ще активно. На наступний рік на оновлення автошляхів заплановано майже 1,5 мільярда гривень. Це втричі більше, ніж цьогоріч. У нас є дуже амбітна задача з дорогами розібратися якісно, якнайшвидше, тому що ми не можемо це там скільки років ми постійно їх будуємо, а їх все немає. Так що нам треба вже колись їх добудувати. В області також оновлюватимуть школи, садочки, лікарні. Створюватимуть комфортний простір для людей. Прийнята стратегія окончание тех объектов незавершенных, которые были начаты, строительство новых объектов, много интересных объектов, красивых, современных. Потом очень большое внимание, так сказать, зонам комфорта для людей. Это парки, скверы, ну, всякие такие моменты, которые именно будут видны нашим людям. Обласний бюджет на 2020 рік – майже 10,5 мільярдів гривень. Це менше, ніж цьогоріч. Зниження пов'язане з новою моделлю фінансування програм соцзахисту. Кошти йтимуть напряму до профільного департаменту облдержадміністрації та не враховуватимуться в обласному бюджеті. Марія Бондар, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».